Доброго дня, я свідок аварії. Близько 12 години, десь 11, сталася аварія. Я сидів вдома, почув гуркіт, вийшов на двір, подивився і бачу провода висіли десь того. І дві машини, одна тут стояла, друга. Третій стовп, напевне, буде, бо то постійно то. Один раз в цього паркан були заїхали. Тому подвезли в той стовп. А що сталося, кажіть? Ну, я знаю, що здесь сталося. То ще давним-давно, ще за Союзу їхав хлопець на мотоциклі. І в того стовпа ще розбили. А сьогодні що сталося? Аж мозги. А сьогодні що сталося? Ну, я не знаю, я рано їхав на роботу, бо вночі не було, десь півперший вже не було ще. Їхав на роботу, десь і стоп лежить.